Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Так і з музикою та віршами Тараса Шевченка проводить свої уроки Світлана Зайцева. У полтавській спецшколі номер 39 вона викладає мову та літературу майже 10 років. За цей час розробила власну педагогічну технологію – Шевченко-терапію. Коли читаєш його оптимістично налаштовані поезії, звичайно, ти радуєшся, гарний настрій, весело. А коли сум, то це сум аж до плачу. І я подумала тоді, якщо Шевченко наскільки геніальний і може так впливати словом, то, можливо, можна підібрати відповідну поезію Шевченка і таким чином вплинути позитивно на настрій і дорослих, і дітей, зокрема. Із дітьми з інвалідністю використовує і пісок. Він допомагає зняти напругу та розвиває моторику рук, говорить Світлана Зайцева. А під час малювання вмикає класичну музику. Для зменшення роздратованості підійде Бах, кантата номер 2. Для зменшення почуття тривоги – Бетховен, мазурки і прелюдія. Ну і так далі. Тобто все це, звичайно, підбиралося, накладалося і поезія, і музика. Обладнання для малювання у школі зробив учитель праці. А сам пісок Світлана готує власноруч. Беру велике відро, промиваю його кілька разів, бо там вже всяких домішків багато. От. Потім він трішки просихає, я його в жаровню, в духовку прожарюю, щоб не було ніяких бактерій, нічого ж там діткам. Ця пісочниця багаторазова. Діти самостійно можуть стерти малюнок та почати новий. Єдине, що потрібно зробити – невеличкий жест руками. І все, поверхня готова. Різні кольори піску впливають на настрій дітей, говорить учителька. Якщо це, наприклад, опис природи, садок вишневий коло хати, то тут що? Які кольори ми використаємо? Ну, якщо це садок, то буде червоний, зелений коло хати, то обов'язково зелень. Шевченко-терапію Світлана адаптувала і до уроків української мови. Давайте пригадаємо, як ми підкреслюємо підмет. Звичайно, вони зображають, пригадали. Як ми підкреслимо присудок? Відповідно, теж пригадали, зобразили на піску. Спочатку, коли тільки ми це зробили, то, звичайно, в дітей емоції зашкалювали, тому що це не просто було, що дітки, ось вам пісочок, починайте малювати. Звичайно, це було шоу, це було ефектно. Завдяки власній педагогічній технології Світлана Зайцева стала однією з 50 кращих вчителів України. Переможця конкурсу оголосять 3 жовтня. Анастасія Потапенко, Валерій Пашнін. Новини на Суспільному. Полтава.